У місті Городня внаслідок пожежі автомобіль та гараж згоріли повністю. Подія трапилася у одному з приватних господарств районного центру. На місце пригоди прибули рятувальники 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. Через запізні повідомлення про пожежу на час прибуття підрозділу ДСНС, будівля гаражу та автомобіль ВАЗ, який знаходився всередині, були вже охоплені вогнем. Як з'ясувалось того дня, 40-річний господар разом зі своїм товаришем проводив ремонт автомобіля. Під час проведення газозварених робіт автівка зайнялася. Чоловіки намагались самотужка приборкати вогонь за допомогою відер з водою. Проте це їм не вдалося. Лише тоді чоловіки зателефонували у пожежно-рятувальну службу. Збитки, завдані вогнем, наразі встановлюються. Внаслідок пожежі ніхто з людей не постраждав.